Ми розвели війська в Станиці Луганській. Навіть ви бачите, що ми зробили такий тимчасовий пішохідний міст, а сьогодні вже заливається бетон і буде фундаментальний міст построєно в Станиці Луганській. Там КПВВ, там світло, там Швейцарія. А в Золотому далі ви бачили, скільки всього було, скільки було страйків, скільки цих було дійсно маніпуляцій. Ну, деякі люди щиро так вважають, що не можна. Тому ви бачите, що ми розвели війська в Катеринівці, і нічого не відбулося. І там зовсім немає ніяких пострілів. Просто немає. І в Станиці Луганській немає. І статистика така, де є розведення, там вогню немає. Наші військові молодці, розведення відбулось 100%, безпечно. Розведення відбулось, ми відійшли на позиції, там, на позиції підготовлені, розбудовані. Ніякої сірої зони, забудьте, будь ласка, я хочу, щоб всі забули. Давайте називати, ніякої сірої зони там немає. Там безпечна ситуація, там знаходяться наші люди, там військові відійшли, там знаходяться у нас представники поліції і служби безпеки. Знаєте, що ми довго йшли до того, щоб відновити нормандський формат. З 16-го року зустрічей цих не було. Це пройшло 3,5 роки вже. Скільки людей, давайте порахуємо, загинуло за цей час. І тому нормандський формат спрямований на те, щоб оновити діалог, який може нас приблизити до повного припинення війни і повернення наших територій. Дивіться, умови нормандської зустрічі – це розведення військ у Станиці Луганській, розведення військ у Золотому. Щодо наших успіхів, всі бачать успіхи. Наприклад, взяти одну трасу, одну дорогу, яку ми побудували за 3 місяці. Запоріжжя-Маріуполь, щоб не ображався Маріуполь, Маріуполь-Запоріжжя. Оця траса, 200 кілометрів, 70 кілометрів з якої будувалось 3 роки, майже 3 роки. Ми побудували за 3 місяці 130 кілометрів. Дорога європейського рівня, всі задоволені. Зараз окружна в Дніпрі починає будуватися, обговорюється окружна Києва і ще декілька доріг. Але ми розуміємо, що взимку ми не можемо будувати. Тому у нас велике будівництво починається з 1 березня. Зараз будемо готуватись. А дорожний фонд ми збільшили.